Харківська музична театральна бібліотека презентує книжковий огляд з лекційною складовою під назвою «Надихаємось у Генрі». Це захід присвята до 160-річчя від дня народження американського письменника, майстра жанру оповідання у Генрі. І створено огляд в рамках діяльності книжкового клубу «Літературна скарбничка» та проєкту «Мистецькі вечорниці». О Генрі – відомий у всьому світі американський письменник, який вважається майстром жанру саме короткого оповідання. Його роботам притаманні гумор і неочікувані сюжетні повороти. Письменник, який залишив незгладимий відбиток у світовій культурі та вплинув на становлення безлічі сучасних як письменників, драматургів, так і режисерів. У Генрі – це псевдонім, справжнє ім'я – Вільям Сідні Портер. Майбутній класик світової літератури народився у 1862 році у США. У 16 років після школи і за наступні кілька років перепробував безліч професій – і продавець, фармацевт, бухгалтер, кресляр, касир, рахівник і ще багато-багато іншого. А в 1898 році, на жаль, і зовсім був засуджений за неправомірні розтрати під час роботи у банку і посаджений у в'язницю. Але саме в цей час він бере псевдонім і починає активно займатися літературою. Творчий доробок автора складається з сотень творів, об'єднаних у півтора десятка збірок. Практично всі розповіді у Генрі відрізняються тонким авторським гумором, захоплюючим сюжетом з несподіваною кінцівкою і завдяки чому читаються буквально на одному диханні. Завдяки його вмінню підмічати недосконалості сучасного йому світу та описувати їх з незмінним гумором і співчуттям до подекуди недолугих героїв, його оповідки люблять і досі, більше ніж 100 років після його смерті. У 1918 році була започаткована премія його імені, що вручається щорічно за найкраще оповідання. У різні роки її переможцями ставали такі постаті, як відомий режисер і публіцист Вуді Аллен, а також король жахів Стівен Кінг. Письменник помер 5 червня 1910 року у Нью-Йорку. Але його творчість ставала популярною навіть після його смерті. Як то було зі збіркою «Постскриптуми», виданою вже після смерті О. Генрі, і у неї увійшли фельєтони, нариси і гумористичні замітки, написані ним для газети «Пошта» у Х'юстоні, штат Техас, у 1895-96 роках. За своє життя письменник створив величезну кількість творів, багато з яких неодноразово екранізувалися. Давайте згадаємо деякі з них. У 1904 році письменник закінчив свій єдиний роман «Королі капуста», який насправді являє собою збірник з 18 новел, об'єднаних одним місцем дії – вигаданої країни Анчурія. Наскрізний сюжет, що проходить через більшу частину зібраних в книзі новел О. Генрі, розповідає про те, як американський бізнесмен Гудвін заради компенсації намагається перешкодити втечі президента Республіки Анчурія, який залишає країну, прихопивши з собою скарбницю. Після цього в світ виходять інші твори О. Генрі, серед яких найбільш відомі збірки «4 мільйони», яка особливо користується зараз попитом у тих, хто вивчає англійську мову і намагається читати мову оригіналу. Відома збірка «Серце Заходу» або «Шляхетний шахрай» чи «Ділові люди». Так, зібрані у книзі «Шляхетний шахрай» історії об'єднані одним персонажем – Джефом Пітерсом, який заробляє на життя дрібним шахрайством, але при цьому час від часу страждає від своїх більш досвідчених побратимів по ремеслу.
Що ж стосується інших книг автора, то між ними рідко простежується зв'язок. Найвідомішим серед молоді твором є оповідання «Дари волхвів». Про що книга «Дари волхвів» у Генрі? Це історія про справжні цінності. Давайте згадаємо, волхви – три мудреці, які започаткували звичай дарувати різдвяні подарунки, принесши дари немовляті Ісусу. У цьому оповіданні закохані дарують одне одному подарунки, але нерозсудливо позбуваються своїх найцінніших скарбів, бо люблять одне одного. Попри це, вони є наймудрішими з-поміж усіх людей, котрі отримують чи дарують подарунки. Вони є волхви, бо любов – це єдина річ, що її можна сміливо віддати, і вона повернеться до тебе сторицею. Тож, о Генрі ніби мовить до нас, бережіть квітку любові, яка росте у цій книжці. У дитинстві також багатьом сьогоднішнім дорослим, мабуть, знайома книжка «Вождь червоношкірих». У перекладі назва дослівно «Викуп за вождя червоношкірих». Це гумористична новела у Генрі, вперше надрукована в одному з журналів у 1907 році. У новелі йдеться про викрадення двома шахраями хлопчика з метою викупу. Проте хлопчик своїми витівками скоро змушує викрадачів пожалкувати про скоєне. Після виходу новели та її екранізації сюжет про викрадачів, змушених платити за те, щоб повернути викраденого додому, отримав велике поширення не лише у літературі, а й в кінематографі. Серіали, особливо для дітей, часто показують епізоди, засновані на цій ідеї. Також найбільш емоційно забарвленим критики і читачі признавали неодноразове оповідання «Останній лист». Ми не будемо переповідати вам зміст цього твору, бо ви його, напевно, що і так знаєте. Зараз користується попитом збірка «Дороги, які ми вибираємо». І, звичайно, що є і книжки, присвячені самому письменнику. Як-то перша повноцінна російськомовна біографія видатного американського новеліста за авторства Андрія Борисовича Танасичука, літературознавця-американіста, який, ґрунтуючись на широкому спектрі джерел, створює живий та психологічно переконливий портрет непересічної людини та письменника. А ось книга, яку написав Микола Внуков, той, хто називає себе О. Генрі. У своїй роботі автор користувався спогадами редактора та друга письменника Роберта Дейвіса і спогадами Селлі Колмен, його дружини, і мемуари колишнього грабіжника поїздів, що волею долі виявився найближчою до О. Генрі людиною. У багатьох бібліотеках, як громадських, так і домашніх, неодмінно з'явиться збірка оповідок О. Генрі. І зараз вона представлена у багатьох перевиданнях. Майже кожне видавництво має свої зразки. Найкращою даниною пам'яті автору буде перечитання його творів цими довгими осінніми вечорами або у будь-який інший час. У коментарях ви можете розповісти про свій улюблений твір цього письменника, нам буде дуже цікаво. І дякую вам за увагу, слідкуйте за нашими новими матеріалами.
Музична театральна бібліотека завжди знає, чим вас здивувати. До нових зустрічей!